Неймовірна кількість фарб та приємних ароматів, що наче перетікають від рослини до рослини. Харківський ботанічний сад не перестає дивувати. Тут триває квітковий бум, де переливається в променях теплого сонця бузок різних кольорів. Неможливо відірвати свій погляд і від краси деревоподібних півоній, а також неповторних і елегантних рододендронів. Перші згадки про них відносяться до правління китайської династії Хань у 2000 році до нашої ери. Тоді деревоподібні півонії використовували лише у медичних цілях. Вони були включені до складу багатьох лікарських засобів традиційної медицини Китаю. Препарати, отримані з їхнього коріння, допомагають при хворобах нирок та печінки. Крім того, їх використовують при лікуванні кровоносних судин та діабеті. Деревоподібна півонія має тонізуючу, антигістамінну та регенеруючу дію. Лише у 6-7 століттях нашої ери в Китаї почали посилено вирощувати півонії в декоративних цілях. Тоді вона стала діамантом у імператорських садах та отримала титул вищої квітки у квітковій ієрархії. У нас понад 50 сортів китайської і японської селекції. У нас є видові півонії деревоподібні різного кольору і є сіянці, які були получені нами і вирощуються на території ботанічного саду. Ми частково висаджуємо найбільш цікаві з них. Більш ніж 50 видів півоній існує у світі. І з них деревоподібних не так багато. Це декілька видів півонія жовта, жовта, делаваї, рокі, ну і ще декілька. А основна маса видів півоні – це півоні трав'янисті, у яких бруньки поновлення зимують у почві, під покровом якогось листя, трави і так далі. В природі, у Китаї, ці півоні деревоподібні, вони росли на гірських склонах, на дуже дреньованих породах, місцями з вмістом вапняку. Якщо в умовах культури, в садах такі ж чи подібні умови їм створювати, вони дуже невибагливі. На відкритих місцях тільки вони майже затінку не переносять. Його недаремно називають царем квітів. Таку славу він здобув, зачаровуючи своїм цвітінням і стійкістю. Історія цієї культури нараховує понад 3 століття. Все це про рододендрон. І як справжній цар, він потребує особливої уваги. Багато сонця, кислий ґрунт та торф, аби добре дихати. Тоді за цих умов рослина буде радувати своєю красою на всі 100%. Більше 900 видів існує. Це гірські рослини, Гімалаї, Китай і прочі. Це центр походження цих видів. Хоча деякі види є і в Україні. Ось рододендрон жовтий, це наш ісконний вид. У нас є в Карпатах там один вид, є в Криму, на Кавказі і прочі. Є декілька видів на Далекому Сході. А так це види Китаю, гірських районів. І там ці рослини, які ми бачимо як кущі чи маленькі кущі, там це можуть бути дерева. Дерева навіть до 30 метрів заввишки в Гімалаях. У колекції ботанічного саду на даний час більше ніж 70 видів, форм і сортів рододендронів. Від маленьких рододендронів до
кущів, які там 2 чи більше метрів сягають. Їх можна розподілити на 2 групи. Це листопадні кущі і вічно-зелені чи зимово-зелені кущі. Декілька видів, їх сорти зимують з листями і навесні вкриваються доволі великими соцвіттями квіток різного кольору. Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.